Ради вас вітати, брати та сестри. Я пастор Артур Тимощук, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. І слово, яке ми прочитаємо, записано в 4-й книзі царів, 5-й розділ, 2-й та 3-й вірші. І вийшли легкоозброєні сирійці, і полонили малу дівчину із землі Ізраїля. І вона була перед жінкою Неємана. Вона ж сказала своїй пані: якби мій володар був перед Божим пророком, який в Самарії, тоді він очистив би його від прокази. Народна мудрість говорить: той, хто тоне, хапається за соломинку. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Також він сказав: «Адже син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло». З'їданий проказою, сірійський генерал Нейман прислухався до слів маленької єврейської дівчинки, яку було взято в полон. Нейман поїхав шукати пророка Єлисея в надії отримати повне зцілення. Прибувши до Єлисея, він розмовляв зі слугою, який наказав йому зануритись 7 разів у Йордан. Не без проблем, але він все-таки підкорився словам пророка і вийшов з Йордану повністю зціленим. Ця історія нагадує нам, що Боже лікування та благодать доступні всім, навіть тим, хто здається втраченим або далеким від Бога. Як Нейман, ми повинні бути готовими послухати і покоритися словам Божим, навіть якщо вони здаються нам незвичайними або важкими. Пам'ятайте, що кожне ваше служіння може принести плоди, і нехай ваші слова будуть джерелом надії та віри для тих, хто почує. Будьте благословені у всіх ваших зусиллях!